передали бронежилетів, якого класу і хто саме це зробив? Це нам в черговий раз вже допомагає колектив нафтопроводу «Дружба», який очолює Батенко Тарас Іванович. І люди нам вже передали 20 бронежилетів 4-го класу захисту. 4-го класу захисту – це ті бронежилети, які тримають вистріл від автомата. І вдячний цим людям, тому що це не за рахунок підприємства, це за рахунок зарплати тих людей, які працюють на зазначеному підприємстві. Вони нам постійно допомагають, також нам ще передавали каски, передають інші засоби. Ці люди нам допомагають в тяжкий час. Дякую всьому колективу за те, що вони з нами. Для нас стратегічно допомогти власне тим людям, які їдуть в зону антитерористичної операції. Ми допомагаємо військовій частині Національної гвардії, допомогли також частині, яка дислокується в Яворові. Також ми забезпечуємо бронежилетами, засобами захисту наших працівників, які відправляються в зону АТО. Я думаю, що ця робота буде далі в нас продовжена. Ну і хотів би сказати, що спільними зусиллями ми приречені на успіх. Ми однозначно переможемо. Питання тільки, за який час, якою ціною. Але однозначно ми переможемо. Все, дякую. Слава Україні. Героям слава. Золочів.нет